таблиця результатів другого туру. Давайте зараз подивимося, перепрошую, турнірна таблиця після другого туру. Шахтар 6 очок, Динамо 6 очок, Дніпро 4, Зоря 4, Ворс Клаб 3, Олександрія 3. Оце шістка. В принципі, якщо прогнозувати, то в принципі ця шістка і мала би бути шісткою вищою. Але не все так просто. Решта в нас тут бачимо, що Зірка, Олімпік, Сталь, Волинь, Чорноморець, Карпати. Там обіцяли повернути їм очки, я дуже на це сподіваюся. Ну, дуже на це сподіваюся, не хочу коментувати поки що, але деякі люди пообіцяли, я в це вірю. Скажемо так. Наступний тур, третій тур. Сталь-Волиння, Динамо-Дніпро. От, це матч буде, знаєте, таким випробуванням для Дмитра Михайленка, і ми очікуємо цей поєдинок. Олімпік-Зірка, Ворскла-Карпати. Я думаю, так само буде дуже цікавий поєдинок. Шахтар-Олександрія. Олександрія після Хорватії, подивимося, як вона буде, але, знаєте, команда може дати волю. Зоря-Чорноморець, так само цей поєдинок буде дуже цікавий, тим більше, знову ж таки, Чорноморець поки що має нуль у графі очки, і потрібно десь ці очки шукати. А Зорі так само відпускати не можна далі.